Всім самий величезний привіт, ми з вами ВТБ, і сьогодні спробую я взяти на дегустацію ось ці цукерки, які є на вагу в магазині АТБ. Я думаю, буде це цікаве відео, вийде. Також я чекаю, буду чекати ваших коментарів, хто які цукерки купує. Ну, це вже поговоримо, давайте я зараз куплю всіх цукерок потрішки, потрошки спробуємо. Що з цього вийде, мені цікаво, які смачненькі будуть. Добре, я йду збирати торбинку. Я вже вдома, забрав посилку по дорозі. Кава 25 Coffee Roasters. Це новинка. Зараз відкрию і також хочу собі зробити до дегустації цих цукерок таку кавуську. Я вже повечеряв. І якраз можна скористатися нагодою поїсти щось смачненьке спробувати. Взяв я дуже багато різних цукерочок в магазині АТБ. Так, як я вже сказав, що цукерки будуть усі із АТБ, які продаються на вагу. Сьогодні хочу спробувати каву. Дивіться, яка цікава новинка вийшла. Це новинка на сайті. Аромат сухофрукти, гвоздика та кориця, смак лайм, слива та кориця. Після смак довгий, вершковий, тіло щільне. До речі, хочу сказати, що тепер на сайті 25 Coffee Roasters можна замовляти каву з лінійки 25, яка пакується 100 грамів. Так, навіть не знаю, яку спробувати. Хочу сказати, що в мене також є моя улюблена кава, яку я постійно п'ю. А це такі, дивіться, також новинка вийшла. Я ще раз наголошую, що тепер можна замовляти каву 25 упакування 100 грамів. І, звичайно ж, можна отримати код на усю каву в зернах з кодом Venturino. Вам буде знижка на усю каву у зернах. Ви можете підібрати ту, яку хочете до смаку. І одразу повідомити менеджеру, коли ви замовляєте каву, що ви хочете вже, щоб вас прийшла не в зернах, а помелена. Так, ну що ж, це новий набір. Я також хочу з ним ознайомитись. Сальвадор Санта Анна. Кава з фруктовим ароматом, з нотами шоколаду та казинаки. У смаку відчутні відтінки шоколаду, абрикосу, фундуку та хлібні нотки. Тіло напою середнє, після смак шоколадно-горіховий. Зверніть увагу, кислинка 2 з 5, гірчинка також з 2 з 5. Ви можете на сайті обрати саме той смак, який вам подобається у каві, або більше гірчинки, або більше кислинки. Наступна – Бразиль Моджана. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотками сухофруктів, лісового горіху та молочного шоколаду. Тіло щільне, після смак довгий та приємний з нотами карамелі. Кислинка 2 з 5 та гірчинка 3 з 5. До речі, хочу сказати, що це все натуральна кава. Тут немає ніяких ні домішок, ні аромадифузаторів, точніше. Ніяких цих немає. І третя. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, Уганда Другар, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднуються шоколад, фруктові та коньячні ноти. Тіло напою щільне. А після смак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Кислинка 2 з 5 та гірчинка 2 з 5. І ось цю я спробую зараз. Я думаю, вона мені сподобається. До речі, хочу сказати, що ось цю каву, ось ця кава мені дуже-дуже смакує. Я спеціально наклею сюди наклейку на цей пакет, ось, щоб не поплутати з іншими. Хочу сказати, що також на сайті можна замовити не тільки каву, а й можна замовити як і чай, і також є, можна подивитися там чашки, ложки, блюдечка. Ну і також можна зробити подарунок своїм рідним та близьким, замовити красиву, гарну наклейку. Це залежить, кого ви хочете привітати, рідних, знайомих, близьких, маму, тата, бабусю, подружку, коліжанку. Наклейки можна обрати також на сайті, це буде дуже цікавий та хороший подарунок. Я гадаю, що про аромат кави, який розноситься по всій квартирі, не варто вам говорити, тому що ви знаєте, справжні кавомани. Так, я наливаю, іду куштувати. І ходіть, попробуємо конфетки із АТБ. Ну от ви мені напишіть в коментарях, хто з вас не полюбляє солодкі. Я спробую кавуську. Мені колись розказувала моя знайома, розкажу вам. До речі, бачили, дивіться, який красивий сведрик мені зв'язала Наталя Мутрик. Дуже їй дякую, величезне спасибі за цей чудовий
Светрик. Я думаю, ви зрозуміли, що тут написано. Ось тепер в мене є з моїм логотипом YouTube-каналу ось такий светрик. Величезне спасибі. Це взагалі дуже крута річ, особливо хендмейд, як хендмейд зроблено. Розкажу вам таку історію. А давайте будемо зразу дегустувати, і я вам буду дещо розказувати. У мене є, я приготував дуже багато цікавого, що вам розповісти. Так, тут ціла купа цукерок, тому я вже не раз, ще раз повторюсь, усі цукерки в АТБ купував за свої кошти, це ніяка не реклама. Це дегустація оцих цукерок. Ось і ніяка не дезінформація. Цукерка, якщо мені не сподобається, це мій власний смак. І якщо вона мені сподобається, це також мій власний смак, щоб ви знали. І якщо ви побачите знайому цукерку, чи не знайому цукерку, чи може ви купували, не купували, також залишайте свої коментарі, чи вам подобається ця, чи не подобається ця цукерка. Буду вам дуже вдячний. Цукерки соняшникові від своєї лінії. Так, ось, про каву будемо розповідати. Я буду так трішки, знаєте, ножем відрізати, тому що я всі не з'їм. Дивіться, тут справжнє насіннячко є. Ух ти. Хочу сказати, що я дуже багато цукерок не пробував в магазині АТБ. І тому мені прийшла така думка спробувати також для себе. Я думаю, що корисним буде відео також і для вас. Соняшникові своя лінія. До речі, ще буде мукбанк, да? Коли їдять перед камерою, це називається мукбанк. Тому що деколи зараз пишуть в коментарі, що їсть, говорить, розповідає на камеру. Ну, вибачайте, не дивіться тоді. А ми самими найкращими будемо пробувати цукерки. Вони мені дуже сподобались. Угу. Смачненькі. Слідуюче буде патрон. Хто купував патрон, ніколи не купував цукерки патрон. Знаєте цього всього сіпесика. Ось. Ну, моя знайома купувала завжди теж таку не з дешевих каву. Ось. І одного разу, ну, а до неї приходить завжди знайомий. І одного разу в неї скінчилась кава. Теж з насіннями. Вона теж з насіннячком. А вона купувала якусь італійську, здається, не пам'ятаю. Ну, не дешево, як то кажуть. Ось. І одного разу в неї скінчилась кава. А оцей друг, знайомий, який до неї приходив, говорив: я дешеву каву не п'ю, я теж не можу пити дешеву каву. І вона бігла вечором з роботи і забула купити каву. І зайшла, знаєте, які є такі кіоски вечірні, нічні, магазини якісь. І купила, я не пам'ятаю яку, ну таку саму найдешеву, мабуть, я не знаю, чи галку, чи що. Ось. Але знаючи про те, що вона також не любить оцю каву пити із дешевих, думаю, але все одно хай буде, тому що там прийде вечором знайомий. Смачні патрон, теж мені сподобались. Дуже мені сподобалось, чесно вам кажу. От я деколи, знаєте, думаю, що оці цукерки такі, я чогось боявся купувати. Мої фаворити були, ви знаєте, які, так, хто дивиться моє постійне відео, зоряне сяйво. До речі, я його куштувати не буду, тому що ми всі знаємо смак зоряного сяйва. Ось, я просто його залишу на потім, на кіношку. Теж мені дуже подобається. Так, дивіться, тут якась ще таке «Бережіть себе і Україну» від торгової марки «Лукас». Також, мабуть, вам усім знайома, та теж хочу її спробувати. Тут багато цукерок, яких я ще взагалі не куштував. Вона забігає, купує цю дешеву каву і бере і пересипає. В неї була металева скринька, металева така коробочка, знаєте. Ось, і на цю дешеву каву, щоб не було видно, що це за назву за кави, що дешеву купила, бо іншої не було. Щоб не побачив цей знайомий. Ось така теж начинка, суфлешка. Ну, вона пересипає, він приходить. Вона ж дістає цю каву пересипану в цій красивій упаковці. Ви мені писали за коментарі за ці цукерки. Смачні, дякую. Приходимо. Ну, нас робить кавуську. Наливає. Крок від Рошен. Ніби Рошен хороша фірма у нас, правда. Ось. Наливає цю каву. Зробила. Пригощаю його. Ой, вони розкришилися у мене.
Це так, як схоже, щось я не знаю на що, але вона в мене так розкришилась одразу. Може, я неправильно відрізав? Друзі, яка вона смачна! Вона кришиться, але це, мабуть, її цілу треба їсти. Дуже смачна. Знаєте що? Вона похожа на снікерс. Вона схожа на снікерс. Тут смажені арахіс. І він такий добре просмажений. Відчувається, що добре просмажений. Я такі, знаєте, тухлі арахіси попадаються. А тут дійсно смачний. Я буду тепер знати. Вона наливає йому, розповідає там щось, говорять. Та й він знову каже, випили філіжанку кави. І говорить до неї, ой, зроби ще мені кави. Вона ж йому робить, вони знову там щось говорять. Розповідають і говорить до неї: смачна в тебе кава, дуже смачна, видно, що дуже така дорога. Завжди в тебе пив цю каву, а як називається? Ну, дуже смачна кава, відчувається, що дорога. Так. Ось такий анекдот деколи буває, знаєте. Можна несмачне поставити в красиву обгортку. Да? Так, дивіться, Стефанія. Від Конті. Дуже хотів їх також спробувати. Сьогодні будемо спробувати з вами Стефанію. Залишайте коментарі, які вам подобаються цукерки, які ви передаєте більшості, ну, не увагу, а більше вам яка смакує. Вона всередині навіть якусь начинку має. Угу. Шоколад. Всередині шоколадний такий мус. Видно вам, так? Да? Теж цікаво. Нормально. Ото сьогодні я наїмся солодкого. А що кажуть? Наша фігура вже, нашу фігуру вже нічим не зіпсувати. Ото, знаєте, сидиш перед тим телевізором, у ті сімочки лускаєш, лускаєш, уже все як так розмахався в тих сімочках, і все одно ти лускаєш, лускаєш, і не можеш зупинитися. У ті цукерки їш, їш, боже, а потім заходиш в ванну прийняти, ти ж, дівочки, стидно перед дзеркалом роздітися. Пломбірні. Також хтось писав мені за коментар. За ці цукерки. Ну, я завжди, знаєте, як роблю огляд в магазині, якщо ці цукерки по акції, я завжди говорю. Сьогодні зі знижкою ось такі-то цукерки. І, до речі, напишіть, чи вони смачні, чи не смачні. І багато пишуть коментарів. Мені сподобалось, мені не сподобалось. І ось з усіх уже коментарів, що на каналі на рахунок цукерок, я вже роблю висновок. Якщо багато написали позитивних коментарів, да, ці цукерки смачні. Якщо багато таких, знаєте, коментарів негативних, і ми зараз дійдемо до тих цукерок, то, мабуть, і не потрібно їх купувати. А я не знаю, чим виробник. Якщо цукерка не смачна, я ж її не куплю в другий раз, правда? А тут така теж, як суфлешка. Угу. Шоколадом. Пломбіріні. Ой, яка вона смачна. Нашу фігуру вже нічим не зіпсуєш, так що можна. Дуже смачна. Чесно, файна. Угу. От такі діла. Ну, оці от цукерки, я не знаю. Я ніколи чомусь їх не довіряв їм. До речі, там дуже багато всяких тих пташиного молока. Добре, не будемо. Будемо брати те, що зверху. Ось ці від Жако. Я не знаю, я чомусь скептично до них ставився. Я теж ніколи їх не куштував. Хочу спробувати. Пташине молоко. От мені дуже дивно. От такі маленькі пташечки. От взяти цього горобчика, та яке з нього там молоко можна надоїти, га? Ну що воно там? Цвінь-цвінь. Скільки там того пташиного молока буде? Так. Ой, воно дійсно таке, як суфлешка. Ще раз кажу, для кожного на смак на свій. А мій смак мене не підвів. Не знаю, ну не знаю чому. Так, оці. Краклі краш. Бо написують, хай Бог милий, я вам говорю. Читаєш, чуть не матюки написано. І поки це вимовиш. Краклі краш. Я зараз вам ще одну історію розкажу. Ого.
Я навіть її відкрити не можу. Ото вже запакували. Мабуть, теж вона йде з цими не фісташками, а з горіхами. Да, тут арахіс. Угу. А тут арахіс і така як нуга. Точніше не нуга, вибачаюсь. Цікаво. Це, до речі, та своя лінія. Цукерки і рисні з арахісом. Глазуровані кондитерською глазурю. Вони мене не здивували. Суфле чи з кейку? Суфле від... До речі, якась нова фірма з'явилась. Престіж у нас. Ось бачите, вони оці цукерки виготовляють Престіж. І оцей пломбіріні. Ні, це інакше якась фірма, не знаю. Чомусь я не надаю перевагу таким суфлешкам, не знаю. І мені, до речі, і дуже не подобається цей зефір. Ну так, да, біле. Всередині біленьке. Оці більше солодкі, прям такі, як, знаєте, цукор їж. А оці вже менш солодкі і виражений такий смак. Мені оці більше сподобались. Це що в нас? А, чизкейк. Добре, о, ми дійшли з вами до ромашки. Я навіть не буду відкривати, просто я тут взяв спеціально, щоб показати. Не всі цукерки я буду купувати, які мені подобаються. Я з самого дитинства не люблю ромашку. Я не знаю чому. Я навіть був маленький і запам'ятав оцю ромашку, ці квіточки, зелена упаковка. Це для мене було взагалі, я не знаю. Мені там чимось вона пахне, я не можу сказати, що вона смердить. От там якийсь такий запах, що він мені взагалі не подобається, тому я її їсти не можу. Пишіть, чи вам подобається ромашка. До речі, ромашка своя лінія. Дуже багато виробників, і Рошен, і Житомирські ласощі, і Рошен, і що, хто там ще виготовляють. Оце своя лінія. Ромашку. І яку би я не спробував, я думаю, ну, може вже фірма багатша, може смак інший буде. Ні, тож теж саме. Так, оце я хотів спробувати цукерки Престижний віночок. Це не той, що також марка Престиж. Це не той, що віночок, що йде такий, що скрипить на зубах. Довелося мені також куштувати цей віночок, коли ми з вами робили огляд цукерок, коробки цукерок. Також і за тебе. Довелося мені його спробувати. Скрипуче! Шоколад, а всередині... Угу. Точно він! Ой, і така начинка ще, ну, кисленька. Ні, нічого, їсти можна, але я ж, я кажу, я не полюбляю віночки. Розкажу вам одну історію. Був я в АТБ-магазині, стояв на черзі. Невеличка така черга, це було вечір. Тримав, з гаманця витягнув 200 гривень, розставлявся на цю, на... Цю, що їде. Та, що їде. Оця смужка, що їде. Лента, чи як вона називається. Ось. Розставляли я покупки. А переді мною стояв такий хлопець. Ну, не хлопець, такий мужчина високий, такий спортивний. Кремезний. Це ж у нас Бон Бліс. Дуже мені подобається. Угу. Цікаві. І за мною ще пару там дівчат стояло. Ну, я ж тут тримаю 200 гривень. Кручусь, верчусь тут з телефоном, тут з гаманцем. Рюкзак на плечах. Він же біля мене стоїть. Також до нього черга підходить. У мене випадають 200 гривень. Летить туди йому під ноги. Прямо до косівок. Я ж таки хотів нагнутися, а він нагинається, підіймає. Ну, я ж такий... Дивлюся з посмішкою, хотів сказати дякую. Він бере ті 200 гривень і забирає до себе. Я такий стою, думаю, він повернеться чи не повернеться. Я кажу, я перепрошую, це в мене випали гроші. Він повертається до мене і говорить, що упало, то пропало. Я думаю, ну шуткую, я ж теж посміхаюся, дівчата ззаді теж стоять, дивляться. Тиша така, касирша там щось пікає. Хейпер! А це не та
Ой, дивіться, житомирські ласощі. Ні, це не там, мабуть, хейпер, не той хейпер, що я думаю. Ого, навіть не розрізати. Це така нуга. Угу. Ой, так як карамель кицькиць, просто є, пристає до зубів. Але на смак смачні. Поки її з'їш, це маленький шматочок, оцією одною конфеткою можна отак наїстись, чесно вам скажу. Я стою, ну і він оплачує все. Я ж кажу, я перепрошую, це мої гроші випали. Касирша сидить загадкова така, теж в окулярах стоїть, і на нього дивиться, так от кліп-кліп і на мене, кліп-кліп. Я кажу, віддайте, будь ласка, це мої 200 гривень. Він ж розраховується, я ж стою біля нього і кажу, віддайте мені 200 гривень, будь ласка, це в мене впали, в мене я стояв тут і оправдовуюсь, як не знаю. Він ж розрахувався, два пакети АТБ забрав і пішов. Я ж стою з тим на цінношій ленті, у мене грошей більше немає, 200 гривень залишилось, думаю, а як до хати їхати? Оці також я не буду відкривати, чомусь вони не знаю. Вони мені не смакують з Жако. Пишіть, до речі, коментарі, як вам цукерки від Жако, оці суфлейні. Ось тут ще одне є, пташка, мармелашка також. Тут же зі смаком. Ну, апельсину вони йдуть, лимону. Ще там якісь, так? Аркадія. О, я хотів попробувати Аркадію від Лукас. Давно хотів, ще коли вони були в акції. Дуже хотів спробувати цю Аркадію. Так, також писали, що дуже багатьом вона подобається, ця Аркадія. Ага, вона така подвійна. Скрипить на зубах. Я не люблю мармелад, чесно кажучи. Не люблю зефір, цей, да, зефір. І мармелад це не моє. Ой, а це взагалі... Я пам'ятаю, коли я їх перший раз спробував, я не пам'ятаю, яка фірма була. Ой, друзі, які вони смачні. Оця курага, своя лінія, з волоським горіхом. Ну, це взагалі, так, да, можна сказати. Це вже справжня цукерка, ось така. Я знаю смак, я їх дуже полюбляю, але все одно я спробую. Смачно. Я стою на касі розгублений ніч. Ніхто нікого, ніхто мене не підтримав. Кажу, мої гроші, що мені робити? Продавчиня каже, та біжіть за ним, та біжіть, та вимагайте гроші, та все. Я ж лишаю це все на касі. Вона забрала. Я ж біжу, вибігаю, думаю, набрав швидкості, думаю, де він. А він на зупинці поставив ті пакети, що прийшов. Відкриває машину, ззаді багажник. Ось. Я ж підбігаю, нічого не кажучи. Хапаю цей один пакет. Хапаю один пакет і бігом назад в АТБ біля каси. Думаю, тут є охорона. Зараз по камерах все перевіруть, підпишуть, викличуть поліцію, пожарну. Якщо треба швидку, все зроблять, думаю. Я ж тим з пакетом стою. Так, кандінат у нас. Кандінат від Роше. Хочу спробувати ось ці. Я ж такий стою, думаю, все, я пакет йому не віддам. Також з горішками. Смачно. А це не він був? А, ні, це був у нас якась інакше. Дуже смачна. А ось це я хотів спробувати. Також престиж цукерка суфле брауні зі смаком брауні. До речі, хочу вам подякувати величезне за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Я вже наговорив дуже багато, але сподіваюся, вам цікаво дегустувати цукерки зі мною і слухати, що я тринджу. Я стою з тим пакетом, думаю, зараз він зайде, а я буду вимагати гроші. Ну, вийшов охоронець, вийшов.
Я кажу, така то історія, а він каже, то я вже знаю, тут вже розказали мені. Ну, зараз він прийде, зараз будемо з ним розмовляти. Ну і всі ж чекають його, я ж через вікно дивлюсь. Смачно. Я ж дивлюсь, а він сідає в машину і їде. Але він бачив, що я пакет схопив і побіг в магазин. Бачу, дивлюсь, він сідає в машину і поїхав. Смішно так трохи, знаєте, незвично. Усі сміються. Кажу, ну відкривайте пакет, що там є. Я ж відкриваю пакет. Оцей, що в нього я вихотив. А там дві упаковки оцього червона ця ікра, лосось або форель, я не пам'ятаю. Дві пляшки горючого, недешевого, із тих бренді чи віскі, там я не знаю. Потім коробка цукерок і ще щось там було, я не пам'ятаю, апельсини, здається. Ось. Ну, всі такі кажуть, ну, ви на 200 гривень сьогодні дуже файно скупилися. До речі, що з вами таке кумедне траплялося? З вами колись таке кумедне траплялося? Цукерка білочка. Білочка, золотий запас. Спробуємо ось цю білочку. Ось так і в житті буває, знаєте. Могло би бути і таке. Ого! Угу. Дуже смачна білочка. Ну, хочу сказати, що ця історія вигадана. Але ну, мені здається, що в житті навіть і таке може бути. Ну, як ви думаєте, як ви гадаєте? Залишайте коментарі, що з вами може таке цікаве, незвичайне. Ну, не те, що там цікаве, кумедне. Не трапилося десь в магазині, може в маршрутці, в автобусі, що ви так теж спереживались, можливо, але були в виграші. Смачні, дуже смачні, дійсно, до кавуськи дуже смачно, навіть із чаєм. Слівки-лінівки, всі ви їх знаєте, пробувати не буду. Знаєте, да, смака, я також знаю, вони мені подобаються. Джек від Конті також знаєте. До речі, чомусь в АТБ тільки один смак. Є ще, я дивився в іншому магазині, це є шоколадом, а є ще, здається, з молочним шоколадом чи з вершками, не пам'ятаю. В такій світлій білій упаковці. Вафельки. Це йдуть вафлі від своєї лінії. Зараз ми їх спробуємо. Я ще їх також ніколи не брав. Ну, я не скажу, що цукерка, але можна сказати, що вафля на вагу. Мабуть, і дешевше вона вийде. Якщо купляти ось такі, а не за штуку на вагу, завжди трішки дешевше йде. Самі звичайнісінькі вафельки. Непогані. Жак Хрусто. Також хочу спробувати, ніколи їх не купував. Я ж кажу, мої улюблені цукерки зоряне сяйво, червоний мак. І оті, як вони називаються, кольорові, такі жовті, зелені, сині. Шарм. Шармальшейх, да, шарм. І ці також мені подобаються. І чомусь я завжди тільки їх купував і думаю, найсмачніших цукерок, мабуть, немає. А Жако трохи голосніше хрумтить. Знову пташка-мармелашка. І ці цукерки будуть мною з'їчені, мабуть, самі останні, коли всі закінчаться. Так, своя лінія, червоний мак. Пробував я цукерки від своєї лінії, червоний мак. Вони мені також чомусь не сподобались. Ода Одемер від Лукас. Також їх хотів спробувати. Мені так сподобалась обгортка, намальований арахіс. У цих цукерках спробуємо також. От що значить добре просмажений, правильно просмажений арахіс? Дуже смачна. Одамер. Одамер. Ні, Одамер. Одамер. Смачненька. Так. Схейпер ми з вами їли. О, ось ті хочу. Це в нас Труфальє. Труфальє також усі знаєте. Від АВК.
Тому що писали в коментарях, що сподобалась Труфальє. Така мацюпонька. З ароматом ландишів чи що? Смачненька. Дійсно смачна? Угу. Добрий смак перебивати кавою. Оці також я хотів спробувати. Шарман. Шармен? Чи чармен? Я ж кажу, понаписують. Українські виробники. Усе на іностранній мові. Так, шарман. Також арахіс бачу. Це торгова марка Лукас. Я їх колись купив 0,5 кілограма. Розтягнув на 3 дні. Дуже смачні. Це від Рошен, такі вафельки шоколадні. До речі, не є дуже солодко приторні. Вони навіть віддають таким кавовим, трішки навіть гірчить, я би сказав. Смачні. Дуже смачні. Ну, Рошен. Так, цю також я не буду відкривати. Чорнослив від своєї лінії. Дуже смачні цукерки, навіть якщо своя лінія. З волоським горіхом. Мені подобаються ці цукерочки. Так, Бон Бліс, ми з вами яку зелену відкривали. І тут ще я зі смаком кокосу. Чесно кажучи, я не люблю кокос. Але чомусь Рафаело мені смакує. Це може навіть тому, що там, може з-за назви Рафаело. Я шуткую. Подобається мені Рафаело дуже, але кокос сам не подобається. Прометей з родзинками та корагою. Прометей з родзинками та корагою. Хочу спробувати. Це у нас хто? Чий Прометей? Ой, так тяжко. Угу. З родзинками. Тут я в розрізі родзинок не бачу. А курагу та арахіс відчуваються дуже-дуже насичено. Смачненькі. Смачненькі. І наші тут декілька цукірок. Оце ми вже з вами відкривали, да? Такі іншого кольору. Да. Креклі краш. Креклі краш ми з вами відкривали. Корівка. Ще одна цукірка, яка мені от не подобається з самого дитинства. Не знаю чому. Не знаю, от корівка мені не подобається. От є ж такі у вас, що от ви не любите, наприклад, оливки там хтось не полюбляє, да? Може комусь не подобається риба копчена, тірамісу, а зі смаком тірамісу суфле. Ми ж з вами його вже відкривали, тут просто трішки інакший смак. Добре. Знову пташине молоко. Скільки цукерок, скільки цукерок. А подивіться, яка маленька пташка. Мацюпонька така пташечка. Скільки того молока потрібно? А це у нас добра корівка. Навіть не корівка, а добра корівка. Від своєї лінії хочу її обов'язково спробувати. І будемо з вами закінчувати. Ой, вона така біла. Я пам'ятаєте, як батончики раніше були? Давно-давно. Точно такі батончики. Там тільки собачка якась. Ой, намальована була. Кришиться. Ну, корівка сама за себе все і сказала. Так, ага, ще оця. Ці смокталочки дуже смачні. Дуже смачні. То фікс. Ну, як же ви зрозуміли на відео, що я не брав ніякі смокталки. Ніякі смокталки я не купував. І остання цукерка. Кокос Парадайз від своя лінія. І ми будемо з вами завершувати наші посиденьки. Кокос, але смачний. Моя бабця завжди казала, ото біле таке з того горіху в зуби позастерігає, потім не повитягуєш.
Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. І у мене сьогодні на календарі 26 березня, вівторок. Подивіться, що тут написано. Зараз вам покажу. Зателефонуйте тим, кого любите, кого давно не бачили і не чули. Доведено, що рідний голос в слухавці покращує настрій і робить день приємнішим. Усього-всього вам найкращого і вже зустрінемось у наступного відео. Всім пока-пока!